Тернопільщина у новому парламенті буде мати 8 народних депутатів, 5 мажоритарників та 3 за пропорційними списками. Всі вони від опозиції. Спільними діями можна буде досягти запланованого, а саме притягнути до відповідальності тих, хто фальсифікував вибори, відставки діючого уряду, визволення Юлії Тимошенко та Юрія Луценка. Перших кроків в Верховній Раді – це є забезпечення персонального голосування. Будемо однозначно добиватися того, щоб не було там чечетових піаністів і так далі. Це і ухвалення закону про імпічмент президента. Я вірю, що вже в Верховній Раді всі ми приложимо спільних зусиль, виробимо спільну позицію, спільні дії, щоб діючий президент не добув до свого терміну до 15-го року. Всі ми будемо добиватись і дострочних, і президентських, і відповідно, і парламентських виборів. Також серед першочергових завдань у новому парламенті – спільне внесення пакету законопроєктів щодо боротьби з корупцією та відновлення соціально-економічних прав українців.